Нещасний випадок на Донеччині. Троє дітей отримали уламкові поранення від розриву боєприпасу у Красногорівці. Найбільше постраждала трирічна Софійка. У тяжкому стані дівчинку доставили у Дніпропетровську обласну дитячу лікарню. Наразі у реанімації лікарі намагаються зберегти її життя. Мати постраждалої дівчинки Світлана сама виховує чотирьох дітей. Розповідає, ввечері 6 лютого її середня дочка Карина пішла із маленькою Софійкою у гості до сусідів. Поки Карина з подругою Ірою готували чай, Соня гралася поруч із 9-річним Сашком. Коли раптом сталася трагедія, у хлопця в руках вибухнула розривна куля. Світлана запевняє, ані старші дівчата, ані батьки не бачили, що Сашко приніс додому небезпечний предмет. Це й не диво. Каже, після обстрілів у Красногорівці на дорогах можна знайти що завгодно. Я не знаю, де він знайшов, автобус у нас в школу возить. Школи, ну, як-то його приводять, сам теж ніде не ходить. Де він його міг знайти, я взагалі не представляю. Всі снаряди, всі бойові дії пережили, ні разу нічого нас не зацепило, а тут от так вийшло. Внаслідок вибуху Іра і Сашко отримали уламкові поранення. Хлопець втратив кілька пальців. Проте найбільше постраждала трирічна Софійка. У неї серйозне поранення черевної порожнини і перелом правої кисті. Швидка забрала дівчинку у лікарню міста Курахове, де її прооперували військові медики. Звідти у тяжкому стані дитину разом із мамою перевезли вже до Дніпра, у лікарню на Космічній. Єдиний спосіб залишити її в місті з нами – це було срочно її оперувати. Все це було зроблено. Удалені ще два осколки з брюшної полості. Ну, крім всього прочого, там, в общем-то, дуже багато осколків, які не вгрожають ні житті, ні ніхто зараз не збирається їх удаляти. Зараз питання в тому, щоб дитина залишився жив. Директор Дніпропетровської дитячої лікарні Олександр Хитрик також зазначає, Софійку чекають ще кілька операцій. Лікарям доведеться багато попрацювати і над її реабілітацією. І якщо післяопераційний період пройде задовільно, дівчинці збережуть життя. Георгій Марков, Олександр Височин. Новини 9 каналу.